подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Перший крок. Місія ОБСЄ підтвердила розведення сил у Станиці Луганській протиборчим сторонам. Що далі? Бриз із заходу. Одразу у трьох областях України стартували масштабні навчання за участю країн НАТО. До чого готуються? 2 місяці без зарплати. На Донеччині страйкують шахтарі. Скільки їм заборгували і коли заплатять? Небезпека всюди у Великій Британії. Нова хвиля нападів із ножем на випадкових перехожих. Як зупинити різанину? Роль України в ПАРЄ, військовополонені та оперативність роботи нової влади. Про це говорили на Погоджувальній раді в парламенті. Представники фракції не стримували емоції, а от чи ефективною була дискусія, бачила Юлія Жешко. Цього тижня зустрічі з лідерами та представниками політичних фракцій розпочалась з обговорення проблем не так внутрішніх, як міжнародних. Зокрема, першим питанням на порядку денному стала тема ув'язнених у Росії українців. Я закликаю всіх сьогодні на всіх публічних майданчиках згадати про усіх українських політв'язнів, які знаходяться за ґратами в Росії. Далі перейшли до не менш гострого. Подій минулого тижня в парламентській асамблеї Ради Європи. Це спровокувало неабияку дискусію. Минулого тижня парламентська асамблея Ради Європи повернула російську делегацію без виконання Москвою резолюції ПАРЄ щодо повернення Криму та Донбасу. Зняття санкцій ПАРЄ може стати небезпечним початком зняття інших міжнародних санкцій з країни-агресора. Під загрозою всі надбання, які значно просунули нас до Європи та віддалили від Кремля. Хоча повернення Росії в ПАРЄ лідери фракції не зраділи і з закликами не погодились. Маємо очевидне міжвладдя. Міжвладдя, яке межує з безвладдям. І небезпека цього періоду у розвитку будь-якої держави чи будь-якої інституції є використання ворогами проти цієї держави. А президент України, на превеликий жаль, через абсолютно невідповідну, неадекватну позицію Верховної Ради не може призначити відповідних міністрів, що є загрозою для української незалежності і суверенності. Та навіть після таких заяв політичні баталії не завершились. Нардепи перейшли до інсайдів. Особливо мене здивувало те, що виявляється за межами, за спинами української делегації, велися якісь таємні переговори. Розмін на звільнення моряків за невигідними для України умови, які передбачали визнання юрисдикції російської Криму. Після питань міжнаціональних перейшли до внутрішньорегіональних. В Луганській області екологічна енергетична катастрофа. Метастази під землею від щелочної води шахт розповсюджуються. Вода л'ється в Сіверський Донець, а потім в Азовське море. Теж не перестану повторювати. Минуло 2 тижні, віси нині там. Притому всі ініціативи, спрямовані на вирішення проблем Донбасу, блокують, запевняють нардепи. Тим часом у Народному фронті продовжують нарікати на доцільності дострокових виборів. Волевиявлення громадян називають авантюрою нової влади. На жаль, не роблять нас сильнішими авантюрами з дочасними виборами і безлика позиція Конституційного суду. Маніпуляції з основним законом матимуть негативні наслідки в перспективі. Історія України має досить сумних прикладів на цю тему. Але, як би там не було, вибори мають відбутися чесно і прозоро. І навіть це не всі питання, які розглянули сьогодні на Погоджувальній раді. Серед обговорюваних тем ще й аудит. Напередодні з пропозицією провести фінансові перевірки щодо формування тарифів на газ для населення звернулись представники кількох політсил. Адресували ініціативу Державній фіскальній службі та Рахунковій палаті. Окрім тарифних питань, хочуть проінспектувати, як держава керує своєю власністю. Сьогодні на позачерговому засіданні Рахункової палати нами було прийнято рішення щодо проведення аудиту ефективності управління об'єктами державної власності у нафтогазовому комплексі, що мають фінансові наслідки для бюджету. Я думаю, що ці питання є споріднені і Рахункова в найкоротший термін надасть суспільству та Верховній Раді, можливо, вже наступній Верховній Раді, об'єктивну оцінку управління об'єктами державної власності.
Розпочати розслідування і відзвітувати пообіцяли вже найближчим часом. А от останнє слово на погоджувальній узяв представник чинного президента в парламенті Руслан Стефанчук. Він сподівається на оперативність роботи аудиторів, а от щодо діяльності нардепів висловився скептично. Мовляв, спроби заблокувати кадрові призначення президента вже очевидні. Сталося так, що я з 10-ї ранку був на комітету закордонних справ, і завершилось все тим, що як тільки дійшло питання до розгляду кадрових пропозицій, два, що члени комітету десь таємним чином зникли, чим перервався кворум. Ми пам'ятаємо, хто президент, але ж, шановна Верховна Рада, дайте можливість президенту належним чином виконувати покладені на нього обов'язки в сфері міжнародній. Дайте можливість призначити свого міністра за закордонних справ. Призначення нового міністра закордонних справ у Офісі президента наразі вважають першочерговою справою. Юлія Жешкова, Сельмін Овчаков, Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер». В Україні запрацював новий ринок електроенергії. Зміну діють відсьогодні, вже навіть провели перші торги. За словами представника президента в уряді Андрія Героса, ціну на аукціонах підняли на 50%. Приміром, у червні тариф становив майже 1,5 гривні, а вже цього місяця – 2,5. Відтермінувати запуск реформи неодноразово вимагав від парламенту президент Володимир Зеленський. Він навіть уніс на розгляд Верховної Ради відповідні законопроекти. Однак там за них не проголосували. На Донбасі через борги шахти відключають від електрики. Деякі з них, зокрема у Луганській області, працюють в аварійному режимі, лише відкачують підземні води. А подекуди навіть це зробити неможливо. Місцеві жителі побоюються екологічної катастрофи. На одній з копалень на прямому зв'язку зараз перебуває наш кореспондент Руслан Смищук. Руслан, розкажи, що там зараз відбувається? Студія, вітаю. Зараз ми знаходимося біля шахти Гірська. Це шахта, яка розташована поблизу від лінії зіткнення і яку колектив зумів зберегти навіть під час активних бойових дій. Але от зараз шахта на межі закриття. Через заборгованість її можуть відімкнути від енергопостачання. А це значить, що припинять працювати системи вентиляції, системи водовідведення. Ну, по суті, це смертний вирок для підприємства. І от сьогодні в екстреному режимі з під землі піднімали шахтарів, але там в шахті до сих пір залишається група страйкарів, які от собою намагаються прикрити підприємство і вимагають, щоб шахту не виключали від енергетики. А також там всередині знаходиться команда життєзабезпечення. Я, як головний інженер, дав команду горному диспетчеру збирати всіх людей возле ствола, возле северного ствола і центрального ствола. Коли люди всі зібрались, була команда видати людей на поверхність. Люди виїхали на поверхність, але в шахті осталось 7 чоловік во главе з директором шахти Одинцовим Дмитрием Олександровичем, председателем профсоюза НПГУ Видишем Віктором Васильовичем і 5 начальниками участков, которые отказались выезжать в шахте, покуда не решится вопрос с электроэнергией. Для самого селища Гірське закриття шахти, яка по суті тут є єдиним джерелом робочих місць, буде означати просто катастрофу. Але, на жаль, от подібні процеси відбуваються і в інших частинах Донбасу. В Донецькій, Луганській областях на шахтах відключили електроенергію, оставили тільки водоотливи і центральне проветривання, вентилятори. И шахты не работают. Это, значит, прежде всего, Первомайск уголь, Луганская область, Лисичанск уголь, Луганская область, Селидов уголь, Донецкая область, Мирноград уголь. Значит, им отключили электроэнергию, оставили только возможность, чтобы шахты не затопило. Значит, это просто идет уничтожение государственных шахт. Причем на Донбассе, на подконтрольной Украине территории.
Ну і до цієї проблеми вже долучився співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. І ось що він сказав у інтерв'ю нашому каналу. Відключення електроенергії на шахті, уничтоження її – це пряма загроза енергетичної безпеки, раз. Второе – це потеря около 50 тисяч робочих місць, два. Це уничтоження цих поселків, городів, де стоїть шахта. Шахта Горська, вона знаходиться в поселку Горська, де живуть сьогодні 30 тисяч людей, і у них це єдиний кормілець. І половина приїхала з неконтролюваних територій, з міста Первомайська, тому це біда серйозна. І на шахті Горська весь колектив, голові з директора, спустився вниз в шахту, для того, щоб сказали, що ми там будемо топити і нас. На роботі нікого нет, ні президента, ні голови адміністрації, ні прем'єр-міністра. Нашли міністра еле-еле, значить, він пообіцяв вмішатися. Но на самом деле я смотрю, что ситуация критическая. И мы сейчас направили, естественно, письма во все инстанции. И я думаю, что это будет кто-то отвечать в криминальном плане за это. Кого-то посадим точно, как только сменится власть, сменится парламент. Студія, ну от на даний момент така тут у Гірському ситуація. Дякую, Руслане. Руслан Смещук був з нами на зв'язку з Луганської області. А на Донеччині гірники вимагають виплатити їм зарплати. Люди вже по кілька місяців не отримують грошей, хоча кажуть, на одній з копалень усе готово до видобутку вугілля. Але виробництво досі не стартувало. Докладніше в сюжеті. Розлючені шахтарі зібралися під управлінням держпідприємства «Сели Діввугілля». Ці люди вже по 2-3 місяці не отримують повноцінної зарплатні. Емоції на межі. За май до сих пор не вийшло. Сьогодні 1 июля. У мене навіть діло не в тому, що сьогодні мені її віддадуть. У мене питання. Я хочу кожен місяць бути уверена. 11-го аванс, 25-го зарплата. Нам дали тільки процент за май, 11%. І то, кому 9, кому 11%. Извините, 1 июля. Якщо б муж не працював на другій, я працюю на двох роботах. Вихідні працюю до вечора, до самого, щоб прокормити свою сім'ю. На акції протесту шахтарі вирішують страйкувати, допоки не повернуть борги та не підвищать зарплатню на 50%. Поки от це не буде согласовано і прийнято, от це от. Тут будемо кожен день сидіти, так вашому свідченню. Приходіть, знімайте, спілкуйтесь з людьми. Якщо ви будете галузову угоду... Ми пропонуємо постепенно, поетапно, нам не треба одразу, розумієте? Наприклад, з 1 сентября на 20%, з 1 октября, наприклад, ще на 20%, з 1 ноября на 10%, але щоб до кінця року ми вийшли десь на показатель 50%. Також людей обурило те, що керівництво держпідприємства так і не вийшло до мітингарів. Ні генеральний директор, нікого. Приїхав тільки Сашко, представник нашого округу, і Мар'янський кандидат чи депутат. У нас стоїть лава вже, лава заряджена. Стоїть тільки нажати кнопочку і пойде тупо. Ким це блокується, хто цим займається, ми не знаємо. У нас готово все. Дайте нам працювати, пожалуйста, дайте нам працювати, зарабатувати гроші. Поспілкувався з протестувальниками лише голова шахтарської профспілки. Зараз ситуація, чекаємо грошей, виділили нам на розподілі 76,4 мільйона. Значит, ждем сегодня поступать деньги, завтра, послезавтра будем выпускать. Я, как уже сказал здесь, да, задолженность останется порядка 12%, это уже не так существенно. Мы просим повышения тарифа у работодателей на 30%. Не просим, а требуем, можно сказать, и это существенно. Но пока они блокируют. Если завтра не будет этого вопроса, мы будем подавать на них от профсоюзов галузевых в суд. Крім того, до ситуации долучився представник опозиційної платформи «За життя». Володимир Мороз відвезе вимоги шахтарів у Київ, а там уже з ними працюватиме лідер політичної сили Юрій Бойко. Я сьогодні беру обращення. Завтра в 9 утра я должен буду бути уже в Верховній Раді. Це письмо я привезу Юрію Анатолійовичу Бойко. Там буде нас зустрічати і Наталя Королєвська, Шуфрич. Ми пишемо обращення. Ми слышали представителя Селидовуля, который говорит, что подали в прокуратуру. Мы будем обращаться в Генеральную прокуратуру, будем все эти запросы. И вот эту помощь, я думаю, ребята получат. Но мы пока в оппозиции, слава богу, осталось 3 недели. Константин Редин, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Интер. Українці продовжують визначатися з тим, за кого голосувати на парламентських виборах. Інститут соцдосліджень разом із Центром соціального моніторингу сьогодні презентували нові показники електоральних уподобань. Тож, які політсили мають шанс пройти до Верховної Ради? Про це далі в матеріалі.
Згідно з опитуваннями соціологів, серед тих громадян, хто визначився та голосуватиме, найбільшу довіру має поліцила президента Володимира Зеленського. Партію «Слуга народу» готові підтримати понад 40% виборців, 12% – опозиційної платформи «За життя». Третя в рейтингу – «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Результат поліцили – майже 9,5%. Долає прохідний бар'єр і партія Святослава Вакарчука «Голос». Їй довіряє майже 8,5%. Замикає п'ятірку лідерів – «Європейська солідарність» Петра Порошенка. В її активі трохи більше, ніж 8%. Ми бачимо 5 політичних сил, які долають 5-відсотковий бар'єр. «Слуга народу» мав нарощування показника, і останні хвилі говорять про падіння цієї підтримки. Ми бачимо опозиційну платформу «За життя», яка поступово, тим не менш, приростає певними голосами. Інформаційні атаки не вплинуть на роботу Центру виборчкому під час дострокових парламентських виборів. Про це сьогодні заявила голова комісії Тетяна Сліпачук. За її словами, медійні вкидання спрямовані передусім на дискредитацію ЦВК. Утім, вони матимуть належну оцінку правоохоронців. Сама комісія, запевнила Сліпачук, діятиме суто в межах закону, а ЗМІ закликала користуватися тільки перевіреною інформацією. Всі ці інформаційні напади, особистий тиск спрямовані виключно на те, щоб дестабілізувати роботу Центральної виборчої комісії і викликати недовіру українців до комісії та її керівництва, до того, що вона робить. Кожен член Центральної виборчої комісії керувався і буде керуватися принципами незалежності і рівновіддаленості від будь-яких політичних партій. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін іде у політичну відпустку. Про це він заявив у відеозверненні. Незалежно від того, яке рішення ухвалить Верховна Рада щодо його відставки, Клімкін вважає правильним зараз припинити роботу на своїй посаді. 9 липня парламентський комітет з закордонних справ планує розглянути питання звільнення Клімкіна і призначення очільником МЗС Вадима Пристайка. Транспортне сполучення східних областей із Києвом має поліпшитися. Прем'єр Володимир Гройсман вважає, що кількість поїздів із Маріуполя до столиці не відповідає потребам жителів регіону. За його дорученням, на цьому напрямку «Укрзалізниця» має запровадити рух потягів частіше. Також уряд планує виділити 1,5 мільярда гривень на ремонт траси Маріуполь-Запоріжжя. Рішення про фінансування дорожніх робіт можуть ухвалити вже на найближчих засіданнях Кабміну. Потяг Маріуполь в напрямку Києва один раз на 2 доби – це є ненормально і неприпустимо, людям цього не вистачає. Тому питання до «Укрзалізниці» полягає в тому, щоб швидко мобілізувати резерви, запустити щоденний потяг, нормальний потяг, якісний потяг, для того, щоб люди могли абсолютно нормально користуватися. Ну і також подивитись на те, що станом на червень місяць нам вже вдалося зробити по дорогам, зрозуміти, які акценти нам треба зараз посилити, для того, щоб всі ті завдання, які ми ставимо, щоб вони були вирішені в короткий термін. Перший крок до сталого припинення вогню зроблено. На думку президента Володимира Зеленського, відведення сил і засобів в районі Станиці Луганської з обох боків буде початком завершення гарячої фази війни. Нагадаю, процес розведення розпочався 26 червня. Обидві сторони демонтували передові укріплення та розмінували територію. Відведення сил підтвердила місія ОБСЄ. Я тільки хочу попросити вас всіх не піддаватись на паніку і провокації, і надати можливість нашим воїнам, нашій армії та нашим дипломатам виконувати свою потужну і дуже складну роботу. Будь ласка, давайте все-таки зберігати спокій. Ніякої зради, немає перемоги. На жаль, поки що теж немає, але це, мені здається, перший наш невеличкий реальний успіх. Вітаю. На Донбасі керованою ракетою противник підірвав санітарний автомобіль, який вивозив поранених із поля бою. Це сталося в районі селища Водяне. Унаслідок обстрілу водій «Хаммера» загинув на місці, військовий медик померла від поранень у лікарні. На думку президента Зеленського, це чергова спроба зірвати мирний процес. На своїй сторінці у Фейсбуці він закликав Сполучені Штати та Європу належним чином відреагувати на ці дії.
У фатальній ДТП загинула відома волонтерка Марина Шеремет. Сталося це сьогодні вранці на Чернігівщині. За попередньою інформацією правоохоронців, причина автокатастрофи – перевищення швидкості. Водій машини не впорався з кермуванням та врізався в дерево. Від отриманих травм Марина померла на місці. Її чоловіка у важкому стані доправили до лікарні. В Україні стартували військові навчання «Сібріз-2019». Триватимуть вони близько двох тижнів на території трьох областей – Миколаївської, Херсонської та Одеської. Напередодні до Одеси прибули військово-транспортні літаки країн-членів НАТО, які доправили особовий склад бійців, техніку та спорядження. І ще кілька бойових кораблів американсько-військових морських сил. У цьогорічних тренуваннях будуть задіяні 3 тисячі військових, 20 літаків та 30 суден ВМС – Сполучених Штатів, України, Болгарії, Румунії, Туреччини та Грузії. Загалом із понад 20 країн. Це наша спільна відповідь отим архітекторам, ідеологам гібридного втручання в Україну і взагалі в Чорноморський регіон. На жаль, на сьогодні від яких відходить загроза тероризму, загроза втручання внутрішні справи країн Чорноморського регіону і загроза територіальної цілісності до України, до інших країн, як Грузії, так Молдови, так і України. Головне наше завдання – ділитися досвідом і працювати над злагодженістю військ, підвищити маневреність та оперативність флоту наших друзів, країн-партнерів НАТО. Особливу увагу ми приділяємо так званим вільним вправам, які проходитимуть без сценарію. Саме вони потребуватимуть найбільшої пильності та маневреності від усіх учасників. Білі халати під Міністерством охорони здоров'я. Студенти медичних вишів вийшли сьогодні на акцію проти тестування, яке нещодавно включили до навчальної програми. Йдеться про так званий американський іспит IFOM. Що такого обурило студентів, дізнавалася Ольга Клюєва. Вони пікетують міністерство і відмовляються йти на іспит. За словами студентів, на підставі української навчальної програми американський тест IFOM скласти просто неможливо. Як ми, студенти, медики, за місяць можемо підготовитися до цього іспиту, коли всі американські студенти готуються 3 роки? IFOM – це тест на 160 питань. Він є міжнародним стандартом компетентності майбутніх лікарів. Його проводять у більшості американських та європейських медичних навчальних закладів. Тест виключає корупцію, оскільки його проводять онлайн і надсилають на перевірку міжнародній комісії. Навесні студенти 4-х курсів українських медуніверситетів як експеримент спробували його скласти і отримали критично низький результат. 4-й курс по результатам здав в середньому на 27% правильних відповідей, що є в 2 рази меншим результатом, ніж в країнах, які його здають зарубіжні. Тим не менше, 3-й курс все одно його має здавати як обов'язковий екзамен, за який збираються студенти вичисляти. Ті дисципліни, які вони вивчають, тобто на перших 3-х курсах, наприклад, такі як сюди входить гінекологія, неврологія, тобто ми їх не вивчаємо, ми вивчаємо їх на слідуючих курсах, на 4-му, 5-му, 6-му. Тобто як ми можемо складати цей іспит, якщо ми їх навіть не вивчали? Студенти вимагають, щоб підсумки тесту не впливали на подальше навчання в університетах, а сам іспит проводили у формі моніторингу. Ми не хочемо залишатися там от в Савку, розумієте? Ми хочемо йти далі, ми хочемо йти в Європу. Щоб йти в Європу, вчіть нас по-європейськи. Не давайте нам екзамени європейські спочатку. Спочатку нас навчіть. У Міністерстві охорони здоров'я вважають, що студенти мали вдосталь часу і матеріалів для підготовки. Отже, скасовувати цей важливий для реформи медичної освіти іспит не збираються. Це справедливий іспит. Як інструмент вимірювання, як інструмент оцінки якості підготовки лікаря, це є хороший інструмент, котрий використовується в 29 країнах світу. І інструмент, цей іспит є чи не найкращим сьогодні з того, що є в медичній освіті. На захист своєї позиції студенти вже подали позови до українських судів. Ольга Клюєва, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». Проти нововведень МОЗу студенти-медики протестують майже по всій країні. Більше про це в наступному матеріалі. Стоп! IFOM! Стоп! IFOM! У
Чернівцях майбутні лікарі зібралися біля головного корпусу Буковинського медуніверситету. Там не було надано жодних матеріалів, жодної достовірної інформації про те, що саме буде на цьому іспиті, які будуть запитання, які теми. Все було сказано неофіційно і з якихось недостовірних джерел. У разі незадовільного результату іспит можна перескласти за гроші. Не всі студенти мають змогу заплатити цих $150, щоб залишитися в університеті. Хоча кожен з нас він вклав за цих 3 роки стільки сили. Іспит заплановано на сьогодні і завтра, хоча жодної підготовки до нового випробування не було, нарікають студенти. Керівництво Буковинського вишу просило відкласти екзамен, допоки не з'ясують деталі щодо умов тестування. Наш навчальний заклад, ректорат все робив для того, щоб цей іспит був пілотним. Відповідей на сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо. Львівські студенти-медики прийшли на площу Ринок до міськради. Він відповідає програмі, які вчаться за кордоном. Тобто вони мають там більше клініки, практики, і вони то все вчать набагато довше, ніж ми. Студенти вимагають вдосконалити нову систему тестування і запровадити її для абітурієнтів, котрі цього року лише вступатимуть. Тобто провести оцінювання за іноземним зразком для третьокурсників 2022 року. Ми не проти змін в медицині, не проти реформ, але якщо це все буде відбуватися поступово, нам будуть вводитися якісь нові, там, більше клініки, більше практики. У Львівському медуніверситеті ще в листопаді закупили необхідні підручники з тестами та внесли зміни до програми. Утім, знайшлися відмінності між американським тестуванням і українською навчальною програмою. Траплялися тести, скажімо, вони були віднесені до якоїсь дисципліни. Ну, наприклад, умовно я скажу, до дисципліни патофізіологія. А наші студенти цього ще не вивчали. Ужгородські студенти-медики теж страйкують. Мовляв, кілька днів тому складали український іспит КРОК, а вже завтра на них чекає ще нове тестування. Ми дуже просимо, щоб навіть нам дали базу, з якої вчити. Нам, ну, якщо ви не можете нам дати базу, так до кроку, то хоча б матеріал, з якого ми маємо вчити. Декан просить студентів все-таки пройти тестування, хоча б щоб перевірити власні знання. Вели, не поставили пороговий бал, нема у студентів програми, нема у студентів бази даних. І студента страхають, що якщо ти цей екзамен не здаш, тебе відрахують. Які критерії оцінювання студенти та викладачі поки що не знають, як і того, як вплине результат на подальше навчання у виші. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер. Харківські активісти звернулися до прокуратури з проханням пришвидшити розслідування нападів на громадську приймальню опозиційної платформи «За життя». Вони не задоволені діями поліції, кажуть, розслідування може бути ефективнішим, бо всі відомості для виявлення зловмисників є. Активісти передали відео з камер спостереження, де добре видно обличчя нападників. Нагадаю, на громадську приймальню опозиційної платформи «За життя» нападали вже двічі. Одразу після її відкриття невідомі повибивали шибки, а через кілька днів облили офіс червоною фарбою. Мы сегодня подготовили обращение свое по факту бездействия. Но я считаю, что именно прокурор области препятствует расследованию наших дел, которые должны расследоваться в ближайшее время. Берите, привлекайте людей к ответственности, занимайтесь своим делом. Кандидати клони множаться. У 43 мажоритарних округах уже зареєстрували 66 однофамільців, які боротимуться за місця в парламенті. Родичі чи просто тезки, але ця брудна технологія може викривити результати дострокових парламентських виборів. Однофамільці або ж повні тезки – не родичі, а конкуренти на парламентських перегонах. Люди, які відмовляються від своїх прізвищ і беруть імена кандидатів-політиків, щоб відтягти голоси їхніх виборців. Ця брудна технологія не нова ані для світової боротьби за парламентські місця, ані для української. Та на цих позачергових виборах кількість клонів уже б'є рекорди. Зараз є така хвиля швидкої популярності, легкого результату. Дешевити компанію та знайти той популярний тренд, на якому, умовно, як на білому коні, можна заїхати в парламент. Це одна з технологій. Друга технологія – не допустити іншого кандидата. Таке політичне середньовіччя має одну мету, каже експерт. Це звична практика для відтягування голосів. Таким чином розмивається результат. Людина, виборець, особливо, наприклад, бабуся похилого віку, або забула окуляри, або не подивилася, або не дізналася вчасно, або не було потрібної роз'яснювали, інформаційно роз'яснювали просвітницької роботи. Все, вона розгубилася, побачила знайоме прізвище, яке чула.
Центр виборчком уже зареєстрував 66 кандидатів-однофамільців. Віктор Баранський знайшов у списку трьох тесків. Мій округ 133, це Київський район міста Одеси, займає перше місце в Україні по кількості кандидатів на місце в парламенті. Та більшість технічних кандидатів-двійників – це самовисуванці. Бо партії зазвичай не ризикують своєю репутацією, однак не на 133-му окрузі. Опоненти Віктора Баранського, кандидата від опозиційної платформи «За життя», каже політик, вкотре застосували цю технологію на парламентських виборах і висунули однофамільця. Щоправда, з іншим іменем – Віталій. 100% тезок знайти складніше, тож охочі трохи заробити на перегонах, готові змінити прізвища батьків і навіть імена, пояснюють експерти. Але довести факт підкупу важко, а покарати крадіїв голосів на законодавчому рівні неможливо. Банальна технологія крадіжки голосів. Але притягнути до відповідальності за такі дії фактично неможливо. Один зі шляхів – це змінити законодавство, кажуть у комітеті виборців. Заборонити балотуватись особам, які змінили, скажімо, там за певний період часу до старту виборів. Це перший запобіжник проти технічних кандидатів. Однак парламентарі на цей заклик не відреагували, тож виборцям доводиться бути пильними, щоб, голосуючи за одного, не побачити в парламенті зовсім незнайоме обличчя. Ірина Баглавія, Числав Фролов, Андрій Костюк, подробиці, телеканал Інтер. Число туристів у Карпатах стрімко зростає, але більшість відверто ігнорують правила. Кажуть рятувальникам, чимало подорожей гірськими схилами завершуються травмами. Як подбати про безпеку в горах і як не загубитися, про це в сюжеті. Із початком літнього сезону в Карпатах справжній наплив туристів. А рятувальникам додається роботи. Під час мандрівок у гори люди часто губляться чи травмуються. Тільки на Івано-Франківщині від початку року зафіксували вже понад півсотні таких випадків. Останній трапився днями. Під час слідування з гори Говерла двоє туристів з Київської області, в них погіршилось самопочуття в районі озера Несамовити. І вони звернулися за допомогою до рятувальників. Для гостей зі столиці все закінчилося добре, але так буває не завжди, адже гори не пробачають помилок. Утім, гірський похід можна зробити безпечним. Головне – дотримуватися правил. Найперше, люди повинні обрати туристичний маршрут, які відповідають їхнім знанням, фізичній підготовці, досвіду. Тобто дуже важливо обрати нескладний для себе маршрут. Друге, це потрібно цю свою мандрівку детально спланувати. Наступний крок – правильний підбір екіпірування. І тут важливе все – взуття, обов'язково спеціальне, трекінгове або ж міцні кросівки. До одягу теж чимало вимог. Навіть коли літо, спекотно, одяг завжди, коли ми йдемо в гори або в ліс, одяг мають бути штани, тому що можуть бути небезпека укусу плазунів, змій, кліщів. Спекотне сонце, вітер, дощ. Від них теж потрібно себе убезпечити. Серед обов'язкових речей головний убір, дощовик, теплий одяг, запаси води та їжі і, звісно, невеличка аптечка. Оце є трекінгова палка. Її можна взяти, скажімо, навіть зараз на прокат, але вона... По-перше, вона дозволяє сходження зробити більш комфортними, легшими. І також це додаткова безпека. Тому що коли людина рухається вгору чи вниз, при русі вгору вона дозволяє розподілити навантаження. На спуску це елемент додаткової безпеки. У Карпатах ваблять мандрівників не лише гори, а й модні нині сплави стрімкими річками. Крім звичайних правил безпеки на воді, є ще додаткові пункти. Потрібно зважати на швидку течію. Бо якщо вмієш добре плавати, можеш все рівно схопити судороги, і людина просто не встигне тебе врятувати, течію понесе десь, і не зможе людину врятувати. Також треба зважати, що вода в річках є холодна, гірських, і це також збільшує тепловтрати. Вони кам'янисті, що це можна, і швидка течія, що можна... Десь течією вдарити об камінь, і людина може знепритомніти. Тож рятувальники радять купатися в спеціальних заплавах, де течія не швидка. Загалом за перший місяць літа в гірських річках Прикарпаття загинуло 7 людей. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Екологічна катастрофа чи природне явище? На Запоріжжі пересохла частина місцевої річки, уся риба загинула. Куди поділася вода і які наслідки цього лиха з'ясовували наші кореспонденти? Запорізька область. Дихати ж невозможно. Там з тієї сторони ще більше.
Це відео наробило неабиякого галасу в Кам'янсько-Дніпровському районі. Рибалки, які прийшли на водосховище біля села Велика Знам'янка, оторопіли. Замість величезної водойми побачили кілька калюш, а в них сотні дохлих карасів. Фу-фу-фу. Інтересно, чи ще щось є тут живе, чи ні? В інтернеті одразу заговорили про екологічну катастрофу на річці Велика Білозерка. Перелякалися й жителі навколишніх сіл. Мовляв, зникла вода в річці, зникне і в колодязях. Поділи всі ставки, попарили на річках. Поперекривали всі русла річки на маленькі участки. Понимаєте, зробили ставочки небольші. І вода до нас не доходить. В обласному управлінні водних ресурсів кажуть, ситуація, що склалася на річці Велика Білозерка, типова майже для всіх малих річок Приазов'я. Мало опадів, неймовірно спекотно. Тож улітку вони стають мілководними, деякі пересихають. Утім, у даному випадку не обійшлося без людського фактору, кажуть фахівці. На сьогоднішній день в водоймищах, які розташовані в руслі річки, все ж таки вода є. Тому що в руслі річки розташовано 6 водосховищ. В Білозерському водосховищі води зовсім дуже мало. Його колись спорожнили, це водосховище. Орендарі, які займалися риборозведенням, вони його, як то кажуть, рибу виловили, спорожнили, і вода не набралася. І от то, що ми спостерігаємо в цьому водосховищі, в Білозерському, води практично немає. Там незначні калюшки є, та й все. Зараз орендаря цієї уже колишньої водойми немає, кажуть у місцевій райадміністрації. Був в оренді определенний період, але просто за счет того, що постійно не вистачає води, велика орендна плата, просто чоловік відмовився від оренди, і зараз пруд знаходиться в відомості государства. Врятувати річку не складно, запевняють місцеві чиновники, але дорого. Для того, щоб вода прибула на той рівень, необхідна регулярна почистка русла. К сожалению, зараз фінансування не відповідає тим нормам, які нам необхідні, які були раніше. Тому не завжди вдається прочистити русло цієї ріки. А прочистити необхідно майже 13 кілометрів русла. В обласному управлінні водних ресурсів констатують, проєкт уже готовий. І до роботи візьмуться, якщо не цього, то наступного року точно. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Безсонні ночі в Брюсселі. Там у неділю зібралися на позачерговий саміт лідерів Євросоюзу, аби затвердити очільників євроінституцій. Дискутували до півночі, сьогодні зранку знову зійшлися, проте досі не довели справу до кінця. У чому складність, пояснить Олена Абрамович. Журналісти вже навіть сплять на столах у зоні для преси, а європейські лідери ніяк не завершать перемовини та торги. Таку картину в Раді ЄС востаннє спостерігали кілька років тому, коли лідери намагались врятувати Грецію від дефолту. Тепер ніяк не можуть поділити головні крісла євроінституцій. У неділю саміт тривав до опівночі. Потім продовжувалися двосторонні зустрічі. Вранці лідери знову зібралися, проте цього виявилось недостатньо. Сьогодні ми не змогли дійти згоди, тому зустріч перервали. Для мене досі важливо, щоб провідний кандидат і надалі ніс відповідальність. Я переконана, що це передумова для отримання більшості в парламенті. Визначення провідного кандидата на пост президента Єврокомісії – це процедура, яку ЄС заснував нещодавно. І саме завдяки їй цю інституцію раніше очолював Жан-Клод Юнкер. Принцип простий. Найважливіше крісло отримує лідер партії, яка набрала найбільше голосів на європейських виборах. Ним став німець Манфред Вебер. Проте французький президент наполіг, що у Вебера замало харизми. Країни стали висувати інших кандидатів, і справа зайшла в глухий кут. Зрозуміло, що ця невдача пов'язана з розбіжностями в поглядах, а ще іноді все зводиться до якихось особистих амбіцій, які, на мій погляд, не мали б виносити на обговорення. Тому нам слід вирішити це питання до завтра. Ще одна причина – це недосконало продуманий процес розподілу крісел та різночитання.
Наразі найімовірнішим кандидатом на пост президента Єврокомісії є віце-президент Франц Тіммерманс. За нього і Франція, і Німеччина, і Іспанія. Щоправда, не в захваті Вишеградська четвірка. Лідери мають не лише обрати президента Єврокомісії, а й затвердити чотири інші ключові посади – в Єврораді, Європарламенті, зовнішньополітичному відомстві та Центробанку. Одна з них мала б дістатися німцеві Манфреду Веберу, наполягає Ангела Меркель. Продовжать саміт завтра вранці. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чергова хвиля нападів із ножами у Лондоні. За життя недоношеного малюка борються у лікарні в реанімації після вбивства його матері. 26-річну вагітну закололи просто на вулиці. Одного підозрюваного заарештували, мотиви злочину досі невідомі. Чому атаки з холодною зброєю у Великій Британії називають епідемією і як на це реагує поліція, у матеріалі Світлани Чернецької з Лондона. Поліцейські стрічки відгородили місце вбивства. Судмедексперти прочісують його крок за кроком. Келлі Мері чекала первістка. Навіть ім'я сину віддала. Маленький Райлі мав з'явитися на світ уже за місяць. Утім, жінка не вижила після ножових поранень. Це сталося близько пів на четверту ранку. Сестра розбудила мене, бо почула крики. Це її дуже налякало. Ми визирнули на вулицю і побачили багато поліцейських, а також машини швидкої. Просто на місці вбивства медики дістали дитину з утроби. Малюка одразу ж доправили в лікарню. Він досі у реанімації, і прогнози лікарів невтішні. За останню добу Келлі Мері стала третьою жертвою наскоків із ножем. А торік узагалі була рекордна кількість злочинів із холодною зброєю. Понад 40 тисяч нападів по країні, ще 14 тисяч у столиці. Це очевидно, таких нападів значно побільшало. Складається враження, що кожен мимоволі потрапляє в подібні ситуації. Це стається скрізь, а тому викликає неймовірну стурбованість. Поліція активно бореться з цим різновидом злочинів. Офіцери часто проводять обшуки просто на вулиці, адже мати при собі ніж в Об'єднаному Королівстві заборонено законом. Це загрожує 4 роками ув'язнення та необмеженим штрафом. Зважаємо на мову тіла. Якщо особа поводиться дивно, побачивши наш однострій, це дає нам підстави обшукати її, вилучити зброю, забрати небезпечну людину з вулиці. Та попри зусилля поліції, напади із холодною зброєю трапляються й далі. І причини цієї епідемії досі незрозумілі. З одного боку називають скорочення соціальної підтримки молоді, з іншого – активні розбірки вуличних банд. За офіційною статистикою, менше як половина нападів із ножем вчиняють задля грабунку. І часто атаки на перехожих взагалі не вмотивовані, а вбивства стаються без жодних причин. Щодня до британських лікарень звертається близько 20 підлітків із ножовими пораненнями. Спалах нападів із холодною зброєю зараз більший з часів Другої світової війни. І наразі британська поліція програє цю війну. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Черговий наліт ізраїльських ВПС на Сирію скінчився міжнародним скандалом. Намагаючись відбити атаку, сирійські зенітники влучили в остров Кіпр. Докладніше розкаже Антон Годліб. Наліт був потужнішим, ніж зазвичай. Ізраїльські літаки вразили ціль біля Дамаска та Хомса. За даними Міноборони Сирії, в атаці також брав участь ізраїльський флот. Його кораблі випустили крилаті ракети. Атаковано штаб-квартиру корпусу вартових Ісламської революції Ірану в Сирії, склади зброї та дослідницький центр, який опікувався розробкою озброєнь. Сирійська протиповітряна оборона, відбиваючи наліт, відкрила безладний вогонь. Одна з ракет пролетіла майже 200 кілометрів, упала на території Північного Кіпру біля селища Ташкент і спричинила там неабияку паніку. На ракеті були російські написи. Про це офіційно оголосив уряд Турецької Республіки Північного Кіпру. Це не перший випадок, коли від недоладних дій сирійських зенітників потерпає третя сторона. Найгучніший інцидент стався у вересні минулого року. Відбиваючи атаки ізраїльтян, сирійці збили російський літак. Москва в усьому звинуватила Єрусалим. Прем'єр Нетаньягу заявив, що нальоти триватимуть, доки дії Сирії становитимуть загрозу. У Ізраїля є достатні відповіді.
І я думаю, що такі от мілкомасштабні операції Ізраїлю не тільки не грозять, але вони, звісно, для нас, вони відбуваються кожен день. Якщо Іран захоче з території Сирії теми посланцями, які знаходяться в Сирії зараз, задействовать Израиль на фронте в голландских высотах, то у Израиля и для этого есть свой ответ. Незважаючи на всі спроби Москви забезпечити сирійців найсучаснішою зброєю, їм все одно не вдається протистояти ізраїльським ВПС. Після кожного нальоту зенітники зазнають втрат. У льотчиків прямий наказ – знищувати позиції протиповітряної оборони, з яких по них ведуть вогонь. Не допомогла навіть постача комплексів С-300. Коли їх розгорнули, ізраїльтяни почали використовувати малопомітні літаки F-35, які радари цих установок просто не бачать. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Більше новини, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.